Доброго вечора, шановні телеглядачі каналу М-Студіо. У ефірі програма «Духовне джерело». Вона підготовлена для вас священнослужителями Мукачево-Ужгородської православної єпархії. Сьогоднішній телеефір для вас проведу я, протоієрей Ігор Куцкір, а також зі мною священнослужитель Мукачевського жіночого монастиря, архімандрит Тихон Лютянський. Отче Тихоне, вітаємо вас. Доброго вечора. Сьогоднішня наша програма, дорогі телеглядачі, буде продовженням тих, які вже були записані певний період часу перед цим. Тема звучить «Крилаті вислови із Біблії». Хто регулярно дивиться наші програми, напевно, пам'ятає, що з отцем Тихоном ми вже говорили про ці слова із Священного Писання, які стали у мові людей крилатими. Що значить «крилаті вислови»? Трошки нагадаємо для себе. Це є певні такі стилістичні словесні форми. По-простішому їх можна назвати ще влучними словами. У своїй мові ми часто ними користуємося, але не завжди задумуємося над тим, звідки вони походять і що вони для нас несуть. Тому що сучасна мова, вона трошки перефразує ці всі крилаті вислови, які взяті з Біблії, і трошки їх осучаснила. Але насправді вони пов'язані глибоким корінням із цією святою книгою, яка є книгою всіх книг. Книга, з якої ми з вами черпаємо не тільки історичні які-небудь повідомлення, а книга, з якої ми черпаємо потрібне для спасіння своїх душ. Отже, говорячи про крилаті вислови із Біблії, розпочнемо, напевно, із Старого Заповіта. І поговоримо про такий вислів, який звучить як всемирний потоп, всесвітній потоп. Якщо ми з вами візьмемо книгу «Буття», то там знаходимо повідомлення про цю подію, яка відбувалася давно, але яка збереглася по сьогоднішній день згадку про цей всесвітній потоп. Мова про сильну зливу. Ось так переводяться ці слова у сучасній мові. Але якщо дивитися на всесвітній потоп із точки зору не лише історичного, а із точки зору духовного, то, напевно, тут криється ще щось більше, ніж просто сильна злива. Отець Тихон, кажуть, що природні катаклізми – це плід шкідливої діяльності людини. Але чи не є тут причиною, можливо, і внутрішній стан, гріховний стан людини? Звичайно. Причина, як сама людина, і гріховний стан – це як перша причина, яка спричинила те, що людство зараз живе в таких жахливих умовах, які були названі Богом, юдолею плачевною, тобто те місце, куди наші прабатьки відправилися для того, щоб проживати своє життя і усвідомлювати, оцінювати, що таке насправді життя без Бога. Тому що прародителі Адам і Єва, коли вибрали своєю свободною волею, саме прийняли таке рішення, щоб попробувати, що таке добро і зло, не зважаючи на предостереження самого Бога Отця. Вони вибрали свій шлях, і ми наслідуємо це перше гріхопадіння, і воно в таких різноманітних проявленнях вже яскраво свідчить нам, що це таке життя без Бога. Тому насправді людина, як вінець творіння Божого, вона дуже сильно впливає на всі процеси, які проходять в нашому життєвому середовищі. Тобто на все впливає людина. Колись, коли Господь создав перших людей і все творіння своє, і в кінці, як цей вінець, людину, Він надав Адаму таку владу, що Адам міг назвати кожну живу істоту певним іменем. Тобто він знав суть цього живого творіння, він знав його характер, він знав його форми поведінки. І ця назва, от, наприклад, ми знаємо, що вовк є вовк, або олень є олень. І кожну живу тварину Адам називав своїм іменем, виражаючи її сувокупність її таких якостей. І саме він це знав, таким внутрішнім проникновенням пізнання. Коли сталося гріхопадіння, люди втратили всі ці знання. Вони були заключені в наші тіла, які називаються в Біблії кожаними ризами. І життя стало зовсім другим. Але насправді людина, як вінець створіння, вона впливає на все живе, що її оточує. Тому катаклізми, які стаються в нашому з вами житті, вони залежать насправді від нас самих. Ну, один із самих яскравих, якщо наводити простий приклад, у нас в Закарпатті – це
відсутність води в наших гірських селах, тому що люди просто-напросто вирубують ліс задля того, щоб збагатитися. Вони не думають про наступні покоління, вони, як то було раніше, не насаджують нові ліси, а просто вирубують, продають певну кількість людей, на цьому наживають якийсь капітал, а решта людей страждають від того, що получаються засухи, при повенях дуже багато страждає навколо річки тих земель чи домів, які будуються біля річки. І це все причина в тому, що людина хоче просто збагатитися. Це маленький побутовий приклад того, як гріх людини може спричинити великі природні екологічні катастрофи. Під час потопу сталася вселенська така масштабна катастрофа, коли люди завдяки своєму великому гріхопадінні довели до того, що зламався весь хід такої природної історії. Ми з вами знаємо із писань наших древніх богословів отців, особливо з писань Василія Великого, що колись до потопу наша земля, вона була оточена водяним шаром навколо, де є зараз озоновий шар навколо планети. Це був великий водяний прошарок товщиною десь в 12 кілометрів приблизно. І на всій планеті, як в такому великому парнику, був один єдиний клімат. На землі ніколи не випадав дощ, і земля получала вологу тільки з того, що кожного ранку була роса. І цей один єдиний клімат – це була така благоприятна середа для того, щоб там жили люди. Але завдяки своїм таким горделивим бажанням дійти до Бога, построїти якусь велику вежу, люди цим устремлінням зламали навіть цей маленький баланс, який Господь дарував, невзираючи на те, що согрішили прабатьки. Вони зробили великий гріх, вони були наказані, заключені в ті кожені ризи в наші тіла. Але тим не менше, сама планета, вона ще була другою. І для життя вона була більш благоприятною. Тим не менше, люди, невзираючи на Бога, хотіли стати самі як Боги, доказати собі всі, ну, стати як Бог, добратися до небес, знайти там Бога Отця. І це безумство людини сприяло те, що Господь забрав від нас і цей маленький такий парниковий формат життя. Цей озоновий, замість озонового шару, цей водяний слой, він впав на землю, коли стався великий потоп, із недр землі вийшли води. І так саме людина, завдяки своїм якимось амбіційним чи ще якимось гріховним страстям, вона розрушує те, що Господь для неї создає добре. Людину треба було остановити. Господь не може нарушити нашу свободну волю. І єдине, що людину може якось схаменути, якось встрезвити, це якась така зовнішня встряска. І саме це був єдиний інструмент для того, щоб якось людину остановити. І коли нам здається, що це все робить якось Бог, ми ні в чому не винні, Господь до останнього хоче, щоб ми самі зрозуміли, що не треба грішити, треба виправити своє життя. Це могли зробити древні вавілоняни. Вони могли не будувати цю вежу, не було б розсіяння язиків. А ці люди, які були до потопу Ноя, вони також могли не грішити тими страшними гріхами, які були, які дав початок цим гріхам Каїн, який вбив свого брата Авеля. Але ж люди завжди стають на одні й ті ж граблі. І якби історія нас не вчила, і ці страшні катаклізми, які стаються в нашому житті, вони яскраво свідчать, що первопричиною тих чи інших глобальних перемін завжди являється людський гріх. Як би ми не намагали себе виправдати, саме ми провокуємо те, що стається. На жаль, людина страшно. Не хоче брати повчання із цих великих бід, які вже були, і сама накликає на себе ще більші біди. Ми дійсно бачимо зараз і повені, і землетруси, і пожежі надзвичайно великі, і багато-багато різних природних катаклізмів, які дійсно є плодом гріховної діяльності людини. Дуже цікаві слова, дорогі браті і сестри, ми з вами знаходимо у святителя Іоанна Златоустого. Він каже, що Бог всенародні пороки наказує всенародними казнями.
Отже, що ми маємо зараз? Ми бачимо це в очі, самі переживаємо на собі. І для того, щоб змінити це все, в першу чергу людина має починати змінювати своє земне життя із гріховного на благочестиве добродетельне. Нагадуємо вам, дорогі телеглядачі, що ви маєте зворотній зв'язок із нашою програмою. Ви можете надсилати свої смс-повідомлення на номер, який ви зараз побачите на своїх телеекранах. А також у нас є електронна скринька, на яку ви таку можете надсилати свої побажання, свої запитання. І в одній із передач вони обов'язково будуть розглянуті. І ми постараємося роз'яснити вам ті питання, які вас турбують. Отже, ми далі з отцом Тихоном говоримо про крилаті вислови зі Святого Письма, як зі Старого, так і з Нового Заповіту. Зараз від книги «Буття» перенесемося трошки до новозавітньої історії, розглянемо вислів, який зустрічаємо у трьох євангелістів – у Матфея, Марка та Луки. І цей вислів звучить так – «Голос волаючого у пустелі», «Глас вопіючого в пустині». По-слов'янськи. Ми в церкві, звичайно, чуємо його цими слов'янськими словами. Про що він говорить? Який його зміст? Голос волаючого пустелі – це даремний заклик. Заклик, на який не відкликнулися люди, який залишився без уваги. Цим закликом зі сторінок священного письма до нас є голос Божий, який саме і призиває людей до чого? До покаяння. Для того, щоб людина змінила своє життя, і тоді їй буде жити і тілесно легше, і вона зможе наслідувати спасіння. Але, на жаль, та проповідь священнослужителів сучасних, тих, які жили до нас, які ми можемо читати через книги, вони цей заклик до покаяння не завжди сприймається людьми. У нас у земному житті, як здебільшого ми люди сімейні, маємо сім'ї, маємо дітей, внуків, і дуже часто виконується в нашому батьківському житті оцей вислів, голос волаючого в пустелі. Дуже часто діти не хочуть слухатися своїх батьків. Є багато причин, які пов'язані із цим, і вони, молоде покоління, не завжди хоче жити так, як жило старе покоління. Не хоче молитися, не хоче до храму ходити. І ми, як священнослужителі, дуже часто на сповіді чуємо від людей це безвихідне положення. В сім'ї проблеми, непослух, невдачі, розводи, блуд і різне. Люди жаліють, що так сталося, але не знають, що робити. І дуже часто задають запитання, що бути, як робити. Отець Тихон, коли наш голос батьківський є голосом волаючого в пустелі? Як поступити батькам по відношенню до своїх дітей? Ми вже, напевно, здається, раніше в передачах про це говорили неодноразово. Саме не голос має бути, саме головний голос – це живий приклад, якщо сказати коротко. Тому що батьки часто, коли щось говорять своїм дітям, самі того, на жаль, не роблять. Коли батьки говорять, що треба ходити до церкви, самі вони до церковного життя мають таке відношення дуже халатне. Це яскраво видно, коли в храм приносять багато дітей для того, щоб їх причащати святих Христових тайн. Але ніхто з батьків ніколи не причащається разом з дітьми. От стоїть така велика юрба дітей, їх може бути 20, 30, 40 діточок, маленьких, більших, до 7 років. Всі причащаються, всі вміють це робити, вони гарно складають ручки, храм умиляється, всі на них дивляться, ой, як все добре. Але насправді біля кожної дитини має стояти хтось з дорослих. Якщо в сім'ї там двоє чи троє дітей, разом з ними має причащатися або батько, або мати, або хресний батько чи хресна мати. Кожен з дорослих має показувати живий приклад, що для нього це так само небезразлично. То, що робиться в церкві, то, що називається головним там, таким концентрацією нашого церковного життя, це прийти і причаститися святих Христових тайн. І, на жаль, це найголовніша помилка, що немає живого прикладу, що відноситься до нашого церковного життя. Не будемо говорити про прості побутові речі, коли ми дозволяємо собі кричати одне на одного, виясняти відносини один з одним при своїх дітях, показуючи свої негативні сторони, ображуючи одне одного, висказуючи якісь недобрі слова. Діти це бачать, і в них формується відношення тільки на тому, який ми їм показуємо приклад.
ті слова, які ми намагаємося адресувати до дітей, це просто хороші речі, які нічого абсолютно не роблять. Тому що більшість інформації, десь відсотків 85, дитина сприймає інтуїтивно. Тобто вона копіює поведінку своїх батьків. Якщо, наприклад, дитина бачить, що мама може легко перечити батькові, тобто якогось главенства чи ієрархії в сім'ї немає, вона може його обзивати різними словами, і навпаки, батько не має поваги до матері, він не відноситься до неї з певним благоговінням, яке має відчувати мужчина до жінки, розуміючи з євангельських слів, що жінка є немощний сосуд, і з нею треба поводитися бережно. Треба бути старшим, але це старшинство, воно має виражатися саме в бережливому відношенні. У нас навпаки, кругом істерика, крики, скандали, і немає атмосфери от правильного такого буття. Дитина виростає фактично в такому якомусь безумному домі. І, звичайно, в неї складається певний світогляд. Вона, коли виростає вже в доросле життя, всі хороші слова, які ми до неї адресуємо, вони забуваються. А те, що вона сприйняла інтуїтивно, бачачи живий приклад, вона і реалізує в своєму житті. Тому нам дивно, чому діти не слухають. Чому діти, коли виростають, вони не поважають своїх батьків, причому обох. Тому що мама не поважала батька. От конструкції, що таке ієрархія, що таке послушання, що таке хтось старший, а хтось молодший, її немає. Так само хлопці, які виростають, вони не вміють поважати дівчат, тому що батько, він не показав цього прикладу. Що таке відношення до немощного сусуда? І ця така взаємна проблема, яка просто 100% присутня в кожній сучасній сім'ї, це є трагедія суспільства. Тому що 2/3 сімей, вони просто розвалюються. І ця тенденція надалі, вона буде набагато більша. А зараз інститут сім'ї, він просто переживає якийсь крах. Особливо це видно в розвинених країнах Європи, де сім'я, як надалі, вже вважається якимось пережитком минулого. Зараз люди, які сожительствують разом, їм не треба ні реєструвати брак, ні вінчатися, просто прийти і жити разом. Тим більше, коли вже з'явилися одностатеві шлюби, які просто противоєстественні. І совокупність цих проблем, вона якраз виростає через те, що немає живого прикладу. І якщо його не буде, ситуація ніяк не зміниться. Немає таких слів, немає якихось таких секретів чи таких ось таємних знань, які можуть людину навчити правильно жити. Оце правильне життя, його треба воплощати на реальному прикладі. І якщо кожен з нас почне це робити, то, напевно, що буде якась якісна зміна. Голос, напевно, буде почутий, так? І він не буде волаючим у пустелі, а буде дієвим, який буде змінювати і наші відносини у сім'ї, і, звичайно, дасть дуже добрий приклад для наших дітей, для наших внуків. Говорячи далі про криваті вислови зі Священного Писання, перенесемося знову трошки до Старого Заповіту, до книги «Буття», де ми знаходимо вислів, який говорить нам слідуюче: «Є таке дерево пізнання добра і зла». Саме так ми знаємо про це дерево із книги «Буття» ще за ті часи, коли були створені перші люди, вони жили в райському Едемському саду. Їм не потрібно було трудитися так, як нам зараз. Вони не мали тих великих турбот, які зараз покладені на наші плечі. Вони жили, насолоджувалися спілкуванням із Господом. Єдине, що їм було рекомендовано не чіпати, це плоди із дерева, яке росло посередині раю, яке називалося деревом пізнання добра і зла. Але ми знаємо, що наші прабатьки, на жаль, не утрималися. І як наслідок цих їхньої нестриманості, ми і маємо зараз отой гріховний світ, в якому доводиться нам жити, але який не залишений Богом. Тому що Господь ніколи не залишає своє створіння. Людина, скоріше, сама удаляється від Господа, але Господь завжди чекає, коли людина довернеться до Нього. Отже, дерево пізнання добра і зла – це перекладається як попередження про можливу яку-небудь біду. Отже, Господь казав людям, щоб вони не вкушали з цього дерева, тому що буде проблема, буде біда. Зараз у нас у земному житті також є
подібне дерево, через яке ми пізнаємо добро і зло. І цим деревом є закон і заповіді. Отець Тихон, як людина має користуватися цим законом, цим заповідям, щоб вкусити плода благого, доброго? Ну, звичайно, так же, як і було предложено нашим прабатькам в раю. Тобто треба дослухатися до кінця. А сам зміст цієї заповіді заключався не в тому, що дерево, воно як якийсь такий особий плод, могло відкрити якісь особі знання. Смисл був в тому, щоб людина послухалася Бога. От у нас є свободна воля, яку нам дарував Господь. І ми власні рішати, що нам робити чи не робити. І Бог предложив першим людям, ви послухайте мене і не їжте тільки з цього одного дерева. І дійсно, якщо в раю так багато дерев і різноманітні плоди, ну невже є нехватка в якомусь одному єдиному дереві? Тому зміст був в тому, щоб навчитися слухатися когось старшого. Тобто саме послушання, смирення перед Творцем, перед Богом, який все нам дарував. Це була головна і ключова мета Бога, щоб навчити людей цьому послушанню і смиренню. Ну і наші прабатьки, як ми знаємо з історії, напевно, що вони якийсь період часу слухалися Бога, але вирішили попробувати і інакший путь. І він вилився в те, що от сталася та сама біда. Бог не міг лишити людей, він не міг, бо тому що коли людина один раз попробує гріх, обов'язково вона захоче ще щось друге робити. І послідовність цих моментів, які породжує гріхопадіння, вони обов'язково неізбіжні. Тому люди були виселені з рая в землю, жити вже тим життям, яким ми зараз з вами живемо. Тим не менше, Господь не покидав людей. І то богообщення, яке було між людьми і Богом, воно дало нам заповіді, закон спочатку через Мойсія, десятислов'я, а потім і євангельські заповіді через Христа Спасителя, який прийшов дарувати нам абсолютно нове життя. Важливо розуміти, що Христос дарує людству не те життя, яке мали прабатьки наші в раю Адам і Єва, а це зовсім нове життя. Те життя, до якого вони мали прийти, якби вони не приступили заповідь не вкушати плода, вони могли досягнути того самого буття, яке ми маємо во Христі, але таким безболезненним путем. Тобто через послушання, через смирення, вони також досягли побоження і життя з Богом. Ну, вони пішли другим шляхом. Тому тепер, коли ми намагаємось наслідувати Царство Боже, ми маємо цю саму заповідь і цю саму помилку, яку зробили Адам і Єва, не робити знову і знову. У нас набагато більше предписань, вони більш так скрупульозно роздріблені на різні ситуації нашого життя. Ну, десятислов'я, воно охватує такий основний момент. Його ще можна назвати нравственним законом. Навіть всі конституції і державні закони в основному будуються на одних із заповідей. Тобто не вбити, не вкрасти, є поняття шлюбу. Тобто людина не може просто так міняти собі жінку чи жінка-чоловіка. І ці моральні устої, які вже історично утвердилися в людстві, це якраз є наслідок цих заповідей Божих. Але так стається, що людина, на жаль, вона робить гріх, потім наслідує наслідки цього гріхопадіння, вона із-за цього завжди страждає. Кожен гріх породжує страждання, так чи інакше. І тим не менше людина деколи усвідомлює, деколи розуміє, вона приобрітає цей негативний опит від гріхопадіння, але знову вона тягнеться до того чи іншого гріха. І свою свободну волю ми завжди склоняємо до гріха. Важливо розуміти, що в цій ситуації, як би нам не хотілося згрішити, як би нас не влікли наші внутрішні там страсті, почуття, емоції на те чи інше гріхопадіння, людина завжди має свободу вибору. Ні одна гріховна страсть не може людину поморочити голову так, що вона не може втриматися. І завжди оцей вибір ми з вами робимо. Важливо усвідомлювати. Часто люди намагаються знайти собі таке лукаве оправдання, що от я дуже хотів стриматися, але це неможливо витримати, я мусив согрішити, я мусив то зробити, чи мене так роздразили, я мусив покричати і виплеснути свій гнів. Насправді людина завжди має сили стриматися і не дати собі волю
сотворити той чи інший гріх. Це в нашій власті, і ця свобода вибору, вона завжди лишається за людиною. А друга справа, що ми не хочемо потерпіти. Так само, як і наші прабатьки. От не захотіли потерпіти, якийсь період потерпіли, а потім соблазнилися і попробували. Хоча сам соблазн він був набагато менший, чим зараз ми унаслідували їх набагато більше. І в різних проявах нашої життєдіяльності наші страсті себе проявляють. І нас толкають на ті чи інші діяння. Дуже важливо в цьому випадку розуміти, що ми самі робимо вибір. І не перекладати відповідальність на обставини, на людей, які нас соблазнили, на державу, в якій ми живемо, і вона нам не дає певних умов для того, щоб бути благочестивими і реалізовувати християнські цінності. Кожна людина може жити повноцінно по-християнськи. Кожна людина може не соблазнитися і не зробити той чи інший гріх. Просто треба в якихось випадках більше терпіння, в якихось рішучості, в-других, просто правильного переосмислення ситуації, щоб не обманювати себе і не йти на гріх. І цей вибір ми робимо завжди самі. Це треба не забувати. Ми не знаємо, на жаль, як би склалося життя земної людини, якби не согрішили прабатьки, але маємо те, що маємо, раз уже так сталося, живемо у цьому Богом даному світі. І, як кажуть святі, що немає нічого важчого, ніж спастися, і в той же час немає нічого легшого, ніж спастися. Важко, тому що треба прикладувати, казав отець Тихон, зусилля зі своєї сторони. А легко чому? Легко тому, що із нами Бог. А хто противостане нам, якщо із нами творець усього світу? І легко тому, що Господь все вказав. Маєте заповіді старозавітні, новозавітні, маєте заповіді церковні. Соблюдайте їх, і вам буде благо жити. Зараз від книги «Буття», розглядаючи криваті вислови біблійні, перенесемося із самої першої книги на саму останню книгу Священного Писання, яка називається «Книга Откровення Іоанна Богослова» або «Апокаліпсис». І в цій книзі у 5 главі знаходимо ще один такий вислів, який став крилатим, і він звучить «за сімома замками» або «за сімома печатями». Це щось таке далеке, щось недоступне, можливо, на даний момент. Те, чим ми не можемо користуватися зараз. Ось такий переклад цих слів за сучасною мовою. Але ми, християни, прекрасно розуміємо, що не просто так були сказані ці слова святим апостолом Іоанном Богословом, одним із найулюбленіших учнів, якому Бог відкрив великі таємниці. І ці таємниці він відобразив у своїй книзі «Откровення», «Апокаліпсис». І раз Господь дав йому ці великі таємниці, отже, вони були потрібні для того, щоб люди пізніше їх пізнали. А Божі таємниці людина пізнає як? Пізнає через своє благочестиве життя. Ось ми дуже часто з вами читаємо Святе Письмо, мали би читати Святе Письмо кожний день. І чим більше людина читає, тим більше вона відкриває для себе нового. Один раз прочитавши Біблію чи прочитавши Євангеліє, людина мало що зрозуміє. А частіше, читаючи ці божественні словеса, Господь відкриває людині, дає пізнання цього. І так само і Іоанн Богослов, він як скриває багато чого у своїй книзі таємничого. Якщо людина буде жити благочестиво, Господь буде відкривати їй ці таємниці Святого Письма. Отже, за сімома замками. Що зараз ми маємо, образно кажучи, за сімома замками? Це не лише те, що ми не можемо мати матеріального. Тут для людини, для християнина, в першу чергу, звичайно, виникає питання Царства Небесного. Воно для нас далеке, воно зараз для нас недосяжне. Але чи насправді воно для грішників, отець Тихон, є недосяжним? Раз Господь сказав про Царство Небесне і указав шляхи, які ведуть до нього, але для багатьох із нас воно дійсно здається чимось неймовірним. Хіба ми можемо приобрести його з такими великими своїми гріхами? Звичайно, знаєте, як факт, як якийсь квиток, який ми купляємо для того, щоб поїхати на поїзді чи полетіти на літаку, ми не можемо бути достовірно впевнені, що ось я взяв собі цей квиток в Царство Боже. Я прожив певний період життя, зробив такі-то діла для Бога, виконав такі-то заповіді, і ось я маю гарантію, що я після смерті переношуся в те саме Царство Боже. Навіть сама свята людина, яка виконала всі заповіді, ніколи не согрішила і зробила все, як нас кажуть, як Бог приказав, і вона
нічого не зробила для того, щоб прийти в Царство Боже. Насправді немає таких заслуг, немає таких діянь, які можуть нас привести в Царство Боже. Все, що ми робимо в нашому житті, воно преобразує наш душевний стан в стан покаяння. В Царство Боже нас приводить тільки те, що ми розуміємо, що Бог може нам його дарувати, і ми просимо його милості, ми смиряємо перед ним свою горду волю, своє горде серце, і ми приносимо прохання Бога взяти нас в це Царство Боже. І всі добродетельні діла, які ми робимо, це не є якісь монети чи заслуги для того, щоб купити квиток в Царстві Боже. Ці всі діла, вони допомагають зм'ягчити наше кам'яне серце, нашу гордість, проявлення інших страстей, я не буду їх перечисляти. Всі добродетелі направлені на те, щоб змінити наш внутрішній душевний стан. Тому що людина, маючи такий лукавий розум, вона думає, що, ну, наприклад, вививши цю формулу, я сказав, що просто треба попросити Бога, візьми мене в Царство Боже. І нам здається, що ось я помру, я просто скажу, але так не буває. Попроситися в Царство Боже людина може тільки тоді, коли вона дійсно попробує перемінити всі свої злі установки, які є в нашій душі. Інакше не буває. Інакше цього прохання його просто не возникне в наших з вами душах, коли ми будемо переходити в вічне життя. Як би ми себе не обманювали, як би ми не думали, що можна лукаво обійти цей закон буття. Саме закон буття, він заключається в тому, що це не вигадка, а це закономірність. Так само, якщо ми підкидаємо якусь річ вверх, вона обов'язково падає на землю через закон земного тяготіння. Точнішенько так же. Кожна людська душа тільки тоді може насправді попросити Бога, у Бога милості і взяти мене в це Царство Боже, коли вона почне боротися зі своїми страстями і намагатися преодолівати їх в нашому земному житті, яке нам і дано для того, щоб боротися зі своїми страстями. Звичайно, в когось так виходить, що людина може перебороти навіть гріховні ці страсті, які нажилися через покоління і передаються кожній людині від наших прабатьків ще і від всіх поколінь, які жили до нас. Тим не менше, навіть перемога над тою чи іншою страстю в цьому житті, вона не гарантує вход в Царство Боже. Людина може попасти в Царство Боже тільки по милості Божій. І це важливо не забувати. І чи людина грішна, чи людина, яка намагається вести праведний образ життя, кожен має тільки одну єдину надію на те, що Господь її помилує. Це важливо не забувати. Велика проблема в тому, що грішник може лукаво себе обманути, думаючи, я собі погрішу, а от як буду помирати, я просто скажу, Боже, прости мене. І саме це аж ніяк не стається. Дуже яскраво видно, знаєте, наприклад, як і всі священники знають, отець Ігор, напевно, з таким стикався, помирає старий чоловік, який ніколи не ходив до церкви. Напевно, він теж мав колись такі, це дуже часто стається, я сам зустрічав таких людей, він теж колись думав, що от прийде старість, я почну ходити до церкви, я буду сповідатися, я буду причащатися, там, молитися Богу. І ось він помирає. Йому 70, 80 чи 90 років. Діти йому кажуть, чи то жінка, чи чоловік, неважливо. Дуже багато було таких випадків. Кажуть йому там тату чи маму, ми приведемо священника для того, щоб він вас посповідав. І не хоче. Він не хоче попросити у Бога прощення. Чому? Йому стидно. Я такий старий, а що я маю каятись? Я нічого поганого не робив. Я нікого не вбивав, я не крав. Я жінці не зміняв. І всі проблеми. І парадокс, і ця зла шутка, яка з нами зіграє дьявол, саме в тому і заключається, що людині здається, що вона зможе покаятися. Але не маючи досвіду покаяння, не маючи досвіду церковної житті, не маючи досвіду регулярного причащення, людина помирає і вона не хоче цього робити. Вона рахує це просто безсмисленною віщю. А навіщо мені причащатися? Я нормальна людина. І це не єдиничний случай, дуже часто так буває. І це яскравий приклад того, як ми можемо себе обманути на протязі життя. Тому людині
все те добродетельне житє, яке предписує проводити церква, якраз потрібно для того, щоб не зайти в це окам'яненне состояння душі, коли ми навіть помираємо і вже перед смертним одром ми не хочемо принести покаяння, тому що ми вважаємо це не таким-то і важливим у нашому житті. Тому кожен із нас повинен трудитися на цій ниві і обов'язково надіятися на милість Божу. Головне про це ніколи не забути. Це основний фактор і основний пропуск в Царство Небесне. Уже Царство Небесне, Царство Боже, по-різному його називають, це є дар. Дар від Господа, на який ми надіємося, але за яким треба трошки і потрудитися. Дуже буває так часто, як казав дійсно отець Тихон у своїй практиці священнослужителя, трапляються такі випадки, що Господь не сподобляє людину перед смертю того же таїнства причастя, тому що все своє земне життя вона не бажала цього таїнства святого причастя. І як у священному писанні ми знаходимо з вами такий вислів, що Царство Боже внутрі вас є. Тобто у вашому земному житті вже починається або Царство Небесне, або Царство вічних мук у пеклі. Воно розпочнеться не тоді, коли Господь прийде вдруге на землю на страшному суді. Воно розпочнеться і навіть не тоді, коли помре людина, а Царство Небесне розпочинається вже за час з нашого і з вами земного життя. Якщо людина бажала бути із Господом, доки вона є жива, якщо вона приймала участь у церковних таїнствах, не просто відвідувала храм, не просто дома молилася, а признавала за собою провини, сповідалася, причащалася, вона вже, можна сказати, близько стоїть біля Царства Небесного. Говорячи про крилаті вислови із Біблії, саме така тема нашої нинішньої розмови, згадаємо один такий вислів, який звучить двома словами – «кінець світу». Ми з вами часто чуємо його, деколи і вживаємо у своєму земному житті. Деколи цей вислів асоціюється із якимось стихійним лихом великим. Ну, все, кінець світу, там, чи надзвичайно сильна злива, чи ще щось. Але ми знаємо, що кінець світу у Священному Писанні говорить зовсім не про стихійне лихо. Говорить він нам про Боже откровення, про друге пришестя. Ось людина має від Господа дар, дар життя, який вона отримує через своїх батьків. Проживає людина земне життя. Як вона проживає там, чи благочестиво, чи неблагочестиво, це вже, як кажуть, справа власна кожної людини. Потім приходить смерть людини. Кінець земного життя. Не кінець світу, кінець земного життя ми називаємо з вами смертю. А чи можна, отець Тихон, назвати смерть кінцем світу? Ну, напевно, для людини окремо і можна так назвати, тому що переходячи в вічність, людина переходить в ту область буття, де вона вже ясно розуміє, де той кінець світу. Зараз, живучи в такому временному пространстві, ми можемо гадати, коли це буде, через 1000 років, мільйон чи через 10. Ми не можемо яскраво бачити картину, де закінчується це буття, тому що ми живемо в якомусь такому часовому промежутку. Коли людина переходить в вічність, вона вже бачить картину цілком. Звичайно, душа живе без тіла, вона не може себе реалізувати, вона не може нічого змінити. І тому, якщо людина помирає в якихось таких гріховних переживаннях, вона дуже сильно мучається. Або від свого роздраження, або від якихось своїх гріховних бажань, не можучи їх удовлетворити. Це являється якраз основою наших пекельних мук, так їх назвемо. І тому тут, якщо ми помираємо, да, для нас настає якийсь певний кінець світу. Але це насправді ще не він, тому що справжній кінець світу буде тоді, то тільки коли Христос прийде на землю для того, щоб судити всіх людей, які жили на нашій грішній землі. Дуже яскрава, якби для нас яскравий приклад, це погибель двох міст Содома і Гомори, які описані в Біблії. Саме коли доходить гріховність людей до такого безобразія, яке творилося в цих двох містах. І як не дивно, саме блудні гріхи, які були в Содомі і Гоморі, і саме той блуд, який творився просто на вулицях, коли вже були відносини не безразлично хто з ким і в яких форматах, саме це, от таке буйство і розвиток
повний тих блудних страстей, сприяв те, що ці міста закінчили своє буття. І для нас це яскравий приклад. Саме у нас на землі, напевно, що буде така ж сама картина. Коли оця блудна страсть стане еталоном нашого життя і бажання задовільнити її різними способами, це стане основним смислом буття для людей, як то було в Содомі і Гоморі. Вони нічим не займалися, тому що жили дуже, благодійство було велике, міста були торгові, туди завозили дуже багато товарів. І для того, щоб робити, не треба було дуже сильно напрягатися. Так само, як у нас, при певному розвитку торговлі, економіки, людина вже не трудиться фізично так, як то було раніше. Зараз все можна купити. І тоді людина починає падати в розвратні гріхи. І коли цей розврат доросте уже до такого розвитку, як то було в Содомі і Гоморі, це може стати кінцем світу для всього людства. Тому дуже важливо не допустити цього і розуміти, що ось наше земне життя – це як яскравий приклад такий маленький для нас усіх з вами і як сигнал. Якщо дійсно у нас розвивається саме в суспільстві, не просто в якоїсь окремої людини, а в суспільстві, коли це стає нормальним, ніхто це не засуджує, так як одностатеві шлюби, наприклад, зараз вже стали нормою, а колись це було диковинкою, тому що це пряме противоречує божественним заповідям. І тим не менше ми до того, як то кажуть, дуже широко крокуємо. Треба про це не забувати. Це і буде кінцем світу. Хочемо ми того чи не хочемо, дорогі брати і сестри, але прийде в кінці кінців смерть, після якої вже для людини покаяння буде неможливим. І чекаючи вже потім, душа буде чекати осуду або виправдання вже на страшному суді. І най Господь, звісно, Господь Бог береже нас від усіх тих гріхів, які роблять мертвим не лише наше тіло, а роблять мертвим нашу із вами душу. Тому що дуже часто можна бути живим тілесно, фізично здоровим, сильним, але в той же час душа може бути мертвою у людини. Це є сама велика біда, це є сама велика смерть для такої смерть духовна, як її ще називають. І для такої людини кінець світу, можна сказати, настав уже. Тому що вона далека від Бога, вона не живе так, як заповідував Бог. І її смерть фізична, вона буде просто констатацією того, що людина вже померла, померла духовно. На жаль, ефір нашого наближається до завершення. Ми не встигли розглянути всього запланованого, але в одній із послідуючих телепередач обов'язково продовжимо і цю тему. Дякуємо, отець Тихон, за ваші пояснення, за вашу, те, що ви згодилися прийти. І бажаємо, щоб Господь усім вам, дорогі телеглядачі, поміг не просто послухати те, що говорить священнослужитель, а і виконати його у своєму земному житті. Призиваємо на вас Боже благословіння. До наступних зустрічей в ефірі. До побачення.